Що ж, триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Шановні телеглядачі, нагадаю, що сьогодні маємо вже 22 серпня, а на студійному годиннику 21:33 хвилини. Дозвольте відрекомендувати гостю студії. Ну, сьогодні в нас така зустріч на Ельбі, не знаю, як це правильно назвати. Гарна моя, ну, я можу назвати, подруга. Можеш. Тому що знайома це недостатньо буде. Це слово не вмістить всіх емоцій. Моя колега, подруга Софія Гудич, Соня, сьогодні я її відрекомендовую, власне, як майстриню ловців снів. От така у нас дещо містична темка буде сьогодні на нічку. Радий тебе бачити, Соня. Навзаєм. Так, хто б міг подумати, що зустрінемося в студії? Да, але от тепер я журналіст, а от ти... Це, між іншим, так само, як ми з тобою знайомились. Ти пам'ятаєш наше знайомство? Не пам'ятаю. Ти була... Ти студентка, я журналіст. Все так прозаїчно, нібито романтично навіть звучить. Але говорили про корупцію, пам'ятаю. Тепер пригадала, так? От тепер знову історія повторюється. Так, але тепер знову ти маєш щось у мене запитати. Так, як твої справи, Соня? Та все прекрасно. Все прекрасно, ростемо, розвиваємося, навчаємось. Я досі не закінчила університет. І прийшла розказати вам чогось цікавого на ніч, хто погано спить. Я думаю, сьогодні ми можемо владнати проблеми зі сном. Сонь, ти знаєш, я одразу хочу запитати, я чимало бачив ловців снів, але в першу чергу я їх бачив як татуювання. Ну, кривлю душею, шановні телеглядачі, кривлю душею, тому що бачу, як Соня їх робить ще буквально 2-3 роки тому назад, але відверте знайомство моє з ловцями було набагато раніше і, кажу, в якості татуювань. Для мене це, ну, мені так здається, чомусь ніколи навіть не цікавився, це все-таки культура індіанців, так я розумію? Так, правильно, це індіанський оберіг. Якщо говорити точніше, то це шаманський оберіг. Тобто шамани індіанських племен виплітали такі от ловці снів. Символічно ця річ повинна зловити погані сни і через отвір всередині пропустити всі наші хороші сни. Тобто погані сни, вони просто заплутуються на цій павутині. Треба розуміти, що отой от шаманський варіант, він, звичайно, виглядав зовсім по-іншому від того, що от зараз я принесла в студію, це більше декор, але я вважаю, що все ж таки цей декор несе в собі якусь позитивну енергетику, тим паче є дуже багато людей, які дійсно кажуть, що вони почали краще спати, коли така річ з'явилась в них вдома. Як ти з ними познайомилась? Ну, зрозуміло, я через татуювання, так? Ну, на мені тут видно, ну, ловців немає. Як ти дійшла до цього? Це був 2014 рік, фестиваль Woodstock Fest в замку Свірш на Львівщині. Це був перший після тривалої паузи фестиваль Woodstock в Україні. Він був відверто нудний, там абсолютно не було чим зайнятися. Ми туди приїхали в перший день фестивалю. Там не відбувалося, ну, нічого, від слова взагалі, але була якась така мила старша жінка, і вона проводила майстер-клас з виготовлення ловців снів. І я, власне, від нічого робити вирішила, ну, окей, хоч чимось займусь, так. Потім я приїхала, привезла той малесенький свій ловець, зробила один, зробила другий, зробила третій. В якийсь момент їх просто вже не було де вдома дівати. І так з'явилась моя сонячна майстерня. Майстерня навіть має вже назву. Так, це сонячна майстерня, вона називалася так завжди. Ага, ну бачиш, я цього ж не знав, виявляється. Вона, ну, не зовсім як конкретно така фізична майстерня, але працюю я під цим брендом, тобто якщо я відправляю коробки з ловцями, то це саме такий лейбл. Я поєднала тут ім'я своє, творчість, і от, власне, несу вам сонце. Ага, ну тепер до мене дійшло. Сонячна майстерня, чому власне? Соню, а як ти взагалі дивишся на те, що
Ну, ти знаєш, зараз, в останні роки, от таке от набуває популярності. Я б навіть, на превеликий жаль, констатував би, що це, напевно, набуває навіть моди. Те, що називають неоязичництвом, або все те, що, ну, не те, щоб на противагу, так, от християнство, тому, а швидше те, що ближче до природи, от такі от вірування. Ти не вважаєш це щось з тої ж опори? Володю, що я тобі можу сказати? Якихось особливих вірувань, заговорень, заклинань я не використовую. Від будь-якого типу віри я особисто людина досить далека. Це радше культура, яка мені подобається, яку мені подобається досліджувати, подобається вивчати. Тут немає заклинань, але це річ з хорошою енергетикою. Я вважаю, якщо я несу свій позитив, свою енергетику, свій спокій з цими речами в чийсь дім, то це прекрасно. Якісь близькі до природи вірування, ну, можливо, люди повертаються дійсно до якогось такого свого першопочатку, так. Щось там шукають в своїй природі, це їхнє право, це їх вибір, і якщо вони себе в цьому знаходять, це прекрасно. Якщо люди знаходять себе в християнстві, це теж прекрасно. Так само, якщо ви християни і вам подобається дизайн ловця снів, і ви хочете його в свою кімнату, то немає в цьому нічого поганого, тому що треба розуміти, що це так само мода, так само дизайн, так само декор. Тобто треба вкладати щось в речі, коли ви їх до себе берете. І треба розуміти, чи ми вкладаємо в них те, що це от класно, кльово, гарно, чи ми чекаємо від цього якоїсь енергетики. Бо наш настрій, настрой, він визначає значно більше, ніж будь-що інше. Добре, тоді скажи мені, будь ласка, оскільки ти заговорила вже за настрій, за думки, я так розумію, ми сюди і це поняття включаємо. Коли ти сідаєш творити ловця снів, точніше, давай так, я перефразую, коли ти не візьмешся за роботу? Я не візьмусь за роботу просто, якщо я не хочу. Ну, от, просто не хочу. У мене був один випадок, таке насправді було тільки один раз, коли в мене дійсно був клієнт, він хотів замовити в мене цього ловця, а я розуміла, що, ну, я надто зайнята чимось іншим, там якесь навчання, ще щось. Я цій людині тоді назвала суму, я очікувала, що людина на цю суму не погодиться. А він взяв і погодився. Тоді я назвала йому такий шалено великий термін очікування. Я думала, він скаже мені задовго. І він сказав: окей, я почекаю. І після цього він мені написав таке велике-велике повідомлення про те, в якому він захваті від моїх робіт, як він хоче, як він готовий чекати півжиття на цей ловець. І тоді якось настрій прийшов. І дійсно за 2,5 тижні от потихеньку, поступово, не напрягаючись, бо дійсно я тоді була завантажена, я йому його виконала. Це якийсь мій, я не знаю, особистий метод релаксу. Я завжди заспокоююся, тому ну, це один єдиний випадок, коли в мене там я не хотіла чогось робити. Також я помітила таку класну тенденцію, поки я роблю ловці, в мене йдуть замовлення. От, тобто я там буду сидіти плести, мені десь там будуть приходити якісь повідомлення, хтось буде щось питати, цікавитись. Якщо я ними не займаюся, ну от там бувають якісь перерви, в мене немає замовлень. Причому це не пов'язано з там з активністю на сторінках в Інстаграм. Я не можу цього пов'язати. Поки я от сиджу плету ловці, поки я про них думаю, в мене йдуть замовлення. В іншому випадку їх просто немає. От. То ти не їх знайшла, це вони тебе знайшли. Правду Володя казав. В нас я пропоную сьогодні розділити нашу розмову в студії. Щонайменше на дві частини. Соня пообіцяла, що вона обов'язково зробить і проведе майстер-клас, покаже, як робити цю красу. Я ж хочу наступне запитання. З чого робиться? Ну, от я бачу пір'ячко. Що взагалі? Чи є поняття, ну,
класичний набір ловця снів. Є? Що це має бути? Є класичний набір ловця снів, це має бути основа, в ідеалі вона мала би бути дерев'яна, хтось використовує дерево, хтось використовує пластик. В мене є і дерево, і пластик. Якщо клієнту принципово, то ми вибираємо. Якщо не принципово, то я дивлюся, от яка там форма мені буде цікавіша. Зараз у нас тут лежить два пластикових, два дерев'яних, до речі, от на перший погляд не відрізнити. Ну, це на перший погляд. Я на них от зараз сижу, дивлюся, де вони абсолютно різні. Ну, тобто, але ти не можеш вгадати, де пластик, де дерево. Ні, в основі. Абсолютно. Ось. Але є люди, які хочуть от максимально там натуральні матеріали. От, там, тільки дерево. Тоді ми робимо дерево. Якщо ні, то ні. Я просто інформую клієнта, якщо йому це принципово, то ми беремо дерево. Потім це мають бути нитки. І це має бути пір'я. По суті, все. Все інше – це вже якісь такі власні побажання. Тобто там ми додаємо намистинки, це може бути скло, може бути дерево, може бути так само пластик, але пластик досить погано виглядає. Він дешевить. Так, він не автентичний, тому рідко. Це має бути якийсь вже дуже красивий пластик, аби я його купила і скористалася. Нитки, які мають бути, це синтетична нитка, чи це має бути натурпродукт? Знову ж таки, в основному намагаюся брати шерсть, бо в основному клієнти, які купують ловець снів, вони очікують від нього, як ти сказав, автентичності, вони очікують натуральності, тому стараюся брати шерсть. Але якщо це щось таке дуже-дуже яскраве, не завжди цю шерсть знайдеш, тоді там може бути і синтетика, і нейлон, насправді теж. Ми це обговорюємо безпосередньо з клієнтом. Я не відмовляю собі в можливості взяти синтетичну нитку, якщо я бачу, що це буде класний колір, що з неї вийде класна річ, класний там декор комусь додому. Нема питань. Я бачу пір'їнки. Це ти ходиш виключно, голубів ловиш, скубаєш їх, чи смикаєш за хвоста якусь сороку, чи йдеш в зоопарк і тихенько, поки ніхто не бачить, там цесарок? Все значно простіше. Цесарки і півники – це пір'я від бабусі. Вона передає, вона забезпечує мене цим, тобто в неї там є свій курник в селі, та я потім обробляю це пір'я спиртовим розчином і антистатиком, аби воно було таке легесеньке і не пахло, тобто обробляю це все сама. Якщо це от таке яскраве пір'я, фарбоване пір'я, то замовляю його на спеціалізованих сайтах. А от якщо його самому фарбувати, то воно втрачає... Я не знаю, чим його фарбувати самому в такі яскраві кольори. Можна там взяти білу пір'їну, занурити в фукурцин або зеленьку, потім її розчісувати. Ну, загалом з цього може щось вийти, але це настільки тривалий процес, і половина пір'я просто викидається. Тому це коли вже дійсно дуже треба отой зелений або отой рожевий, тоді можна там з фукурцином погратися, але це дуже рідко. Ну, не знаю, що це, чим його закусують, цей фукурцин. Просто знаю, що пір'їну взагалі, наприклад, якоюсь звичайною фарбою його покрасти нереально. Воно тому що злипається. Воно збирається в такі кульки і все. Так, воно не... Ну, якось хтось, напевно, фарбує, я не знаю, не можу тобі розказати. Скажи, будь ласка, якщо це все-таки справжні пір'я... Ну, пір'я точно справжні. Справжні. Постраждала якась пташка, коли збирали пір'я? Чи вони всі цілі, здорові, живі? Це не суттєво. Тому що, скажімо так, я не запитувала у виробника цього кольорового пір'я, чи жива та пташка. Так само це пір'я, яке приїхало мені з села, його просто збирають мені в пакети. Я не уточнюю долю цих пір'їв. Чому я запитую? Тому що в нас можуть бути, і дивляться і якісь природоохоронці, які от вважають, що ай-яй-яй-яй, тут може бути... Дивися, в тебе випадають волосини. Є така біда. В куреї, в голубів іноді випадають пір'їни. Так, це абсолютно нормально. Якщо ми вдаємося там до символізму,
то пір'їна – це символ легкості і символ повітря. Коли пір'їна випала з курки, вона не стала важчою, вона не втратила свій символізм. Тобто я не знайшла, принаймні, по тих джерелах, які я вивчала, що дуже важливо, аби ота пташка була живою. Угу. Я знаю, що це символ легкості, символ повітря, символ простоти, яку ми от беремо з собою в сон. Ну, якщо ми говоримо взагалі про індіанські, шаманські звичаї чи ритуали, швидше, так? Ну, там дуже часто використовуються кістки тварин, так що це абсолютно є нормальним явищем. Тим більше, ну, я собі відверто кажучи, не уявляю індіанця, якогось там ірокеза, чи там семінола, чи ну, будь-кого, от, без пір'я цього, так от. В них воно, здається, мені усюди присутнє. Так, і раз ти вже згадав про кістки і про такі всілякі речі, то автентичний ловець по тих джерелах, які я вивчала, він виготовлявся не з нитки, а павутину оцю от всередині, умовно кажучи, павутину плели саме з жил оленів або волосся людського. І заговорювали, зачекловували. Тобто там так само, коли ловець зачекловувався, пір'я ділили на чоловіче та жіноче. Тобто жінка – це була сова, а яструб – це було, відповідно, чоловіче пір'я. Так само ловець плели винятково з лози, яка виросла біля річки. Лозу так само вночі там на молодий місяць полоскали в цій річці під певні заклинання. Тобто, якщо вдатися туди в культуру глибоко, почати читати, шукати, що це таке, то можна сказати, те, що от лежить у нас зараз на столі, те, що виготовляю я, це вже таке американське модне віяння, бо ловці повернули у вжиток саме американці, в них був напрямок New Age, і тоді вони почали поєднувати аутентику в такому сучасному дизайні, і тоді от вони і повернулись, власне, в квартири, от в такому вигляді, в якому ми їх маємо зараз. Що ж читати те, що робили індіанці, ну, то я таким не займаюся. Ну, за таке можуть і посадити, відверто кажучи. От, якщо ти заговорила, от, що сокіл – це чоловік, а сова – це жінка, чи діляться ловці снів на чоловічі, жіночі? Ну, от, власне, за цим вони й ділилися, тому що сни мали би снитися жінкам одні, чоловікам інші. Індіанці придавали снам дуже багато значення, і від того, кому приснився цей сон, теж залежало трактування. Зараз я такого не помічаю, не помічала жодного разу, аби клієнт вимагав саме совинне або саме яструбинне пір'я. Хоча можна дістати, це зовсім не проблема. Тобто є багато сайтів, які спеціалізуються на продажі пір'я, і його дуже легко купити, але якось не виникає потреби. Ну, от класифікація, що вважається таке пір'я чоловічим, таке жіночим. Але зараз я не помітила, аби хтось продавав цьому значення. Соня, скажи відверто, для тебе це просто хобі чи щось більше вже? Для мене. Я не думаю, що це переросте в якийсь дуже великий бізнес. Я думаю, це моя майстерня, це моя якась така віддушина. Я на цьому заспокоююсь, я на цьому насправді дуже мало заробляю. Ну, я не продаю багато ловців, це більше от захоплення, напевно, таке хобі. Але це хобі – це дуже гарна казка, дуже гарна історія для моїх клієнтів, для моїх покупців. Дуже багато хто мені розказував про те, що вони дійсно почали краще спати. Вони там вчитались те, що означає ця річ. Я завжди кажу, що я вкладаю сюди свою енергетику. Коли я роблю цю річ для вас, я дійсно залишаю в ній максимально позитивний посил, аби вам дійсно було з нею максимально комфортно. Так само дуже багато хто бере ці снів своїм діткам. Дітки 6, 7, 8 років.
або навіть трошечки менші, які там переїжджають від батьків, наприклад, в окрему кімнату, вони дуже часто бояться спати. Мама купляє цей ловець, приносить, дитина розпаковує цю коробку, дивиться, мама їй розказує цю історію про те, що ця річ буде оберігати твої сни, і діти реально починають краще спати. Тому що вони в це вірять. Це як ведмедик, от якого ми беремо з собою спати, тільки ловець снів. І це дуже гарна історія, вона мені подобається. Я відчуваю, що я розслабляюся сама і, крім цього, роблю дійсно щось добре. Ну так тоді я ще раз тобі задам запитання. Чи я вже тоді відкинемо бізнес в ловцях снів? Це щось ближче, ніж хобі? Уже ми тепер бізнесову складову взагалі забула про неї. Ну так, це частина мене, напевно. Я від цього вже не відмовлюсь. Я, напевно, якщо я буду в інших сферах заробляти мільйон, я все одно, мільйон там в день, я все одно буду робити ловці. На тобою висить ловець? Звичайно. У нас є вдома ловець снів, але в нього... Цікава теж історія, тому що ловець снів, який є у нас вдома, робила не я. Його робила моя молодша сестра. Угу. Вона подивилася, їй сподобалося, вона навчилася спеціально на мій день народження, і вона зробила ловець снів для мене. Тобто він такий зовсім невеличкий, але в нас вдома саме цей ловець. А ловець, який я робила попередньо для себе, і до цього він був в мене вдома, був моїм, він був виготовлений з вербових гілок, пішов в інші руки дуже випадково. Я познайомилася з однією людиною, вона дуже відома в нас в Луцьку, але, напевно, не буду називати. Не треба. Так, і ми з нею розговорилися, я їй показала, чим я займаюся, і показала свою фотографію з цим моїм великим ловцем, і вона сказала, що вона його дуже сильно хоче. Ти сказала, ні, не продам. І вийшло так, що я їй його в результаті і подарувала, тому що в неї теж дуже погано спала її дочка. І ми познайомилися вже через тиждень з цією її дочкою, по роботі так само. Я їм його просто подарувала. І дійсно там теж почала дитина добре спати, а в мене з'явився мій ловець від моєї сестри. Так от воно десь вийшло. Десь пішло, десь прийшло. Так. Ну, шановні телеглядачі, просто я, знову ж таки, з Сонею ми знайомі вже 3-4 роки, десь це так. Точно. А ось, і відтоді, як вона, як ми почали разом працювати, я просто пам'ятаю Соню, вона завжди поруч з нею були оці от кільця, ці нитки, і вона встигала, я навіть не уявляю, як вона встигала робити якісно і одну, і іншу роботу. Ну, це мене завжди дивувало, причому приємно дивувало. Я пропоную зробити невеличку паузу в нашому ефірі. Раз ми вже заговорили сьогодні про хендмейд, про те, що робиться руками, і те, що робиться з хорошими думками. Давайте тоді ми, напевно, є в нас таки чудова студія «Барбітер». Не зовсім ловець, але дещо зловисти і покласти в кошик можна, власне, як його сплести в наступному сюжеті. Ну що ж, знову ми в студії громадського інтерактивного телебачення. Незмінно поруч зі мною в цієї вечірньої пори Софія Гудич, майстриня ловців снів. А мене звуть Володимир Оса. Я сьогодні так просто задаю запитання. Вся увага на сьогодні на Соню. Соня, ну що ж, я пропоную перейти до практичної частини. Так, я принесла з собою ловець, який я вже почала робити попередньо. Uh-huh. У мене є основа, у мене є перший ряд. Ловець плететься по спіралі, по суті, напіввузлами. Перші петлі в мене тут закладені, намистинки я нанизала попередньо. От, і я думаю, що, можливо, не повністю, але більшу частину оцей от верхньої
основи ми сьогодні заплетемо. Тобто ми просто беремо всю цю нитку і перекидаємо її в нашу ниточку, яка вже туго закріплена. І ось такою напівпетлею. Це, по суті, не зав'язаний вузол, напіввузол. І по спіралі в центр кожної такої голочки. Так, я їх так собі ношу, бо іноді вони потрібні для того, аби там нанизати щось, підправити. Підхопити десь. Так, підхопити. Ну, от цей процес подобається рибакам, які ходять, люблять походити з блешнею, з старими катушками, які коли кидали, інколи нав'язувались бороди, і їх оце от треба було сидіти розплутувати. Приблизно таку ж картинку мені це нагадало. Я думаю, це стартап. Ми зможемо зробити з тобою крафтове виробництво сіток. До речі, як ідея, давай ми в прямому ефірі не будемо про це розповідати. Тобто перехопить ідею. Ось так от ми по спіралі йдемо. Тобто процес отакий монотонний. Але дуже і дуже цікавий. Намистинки, як ми викладаємо так, як нам подобається. Тобто якоїсь там порядковості, кількості, так, немає. Є дві техніки плетіння, можливо, є десь і третя, але по всьому, що я вичитала і знала, то є дві техніки плетіння. Тобто ось ця, от за якою ми працюємо, яка ловить погані сни, і є так званий сибірський ловець снів. Він плететься зовсім по-іншому, тобто ми навхрест викладаємо нитки спершу по основі, потім по них закручуємо спіраль. Його використовували для того, аби підсилити будь-які сни, і добрі, і погані. Можливо, нам би, от я зараз попрошу нашого оператора, можливо, в нас якась є відповідна музика, яка буде супроводжувати от оці от... Ритуал, який творить зараз Соня. Ну, дивись, ну, взагалі, ну, ти кажеш, релаксуєш, так, коли це робиш. А, ну, це монотонна така робота, мені здається. В сон не клонить? Не клонить в сон. Ти просто плетеш, просто про щось собі думаєш, про щось хороше, позитивне, там... Думаєш, в яку країну ти далі полетиш? Чого б тобі хотілося? Ага, в країну полетиш. Де ти побувала останнім часом? Остання моя поїздка – це... це був стандартний all-inclusive морський. Ага. Так, ми були в Єгипті з друзями і з моїм нареченим. Полетіли, бо дуже хотіли побачити піраміди. Тобто всі завжди там літають на all-inclusive, всі ці готелі, це все. Ми сказали, що ми постійно туди, постійно на море, але пропустили можливість побачити диво світу. Перед цим були в Закопаному взимку на сноубордах в Польщі, подивилися гори, подивилися чаниці їхні гарячі. І до того я відвідала... я відвідала Угорщину, відвідала Хорватію, Німеччину, Бельгію, Францію, ніби все. А де найбільш сподобалось? Ну, це тиждень в Парижі. Це тиждень в Парижі, це було незабутньо, насправді. Ось Париж – це місто, в яке б я хотіла повернутися. Бо зазвичай в мене якось так, я... Не хочу другий раз потрапляти в одне й те саме місце, тому що я кажу, що країн більше, ніж 100, років у нас менше, ніж 100, і в нас нема можливості там кудись літати постійно. Ось. А от Париж я би повернулася. А ти знаєш, маю знайомих, які побували в Парижі, і от в них навпаки, вони кажуть, ти знаєш, не сподобалось. Я не можу зрозуміти їх. Не можу я їх зрозуміти, бо для мене Париж – це незабутньо, це прекрасно. І він не закінчується на цій Ейфелевій вежі. Оці бабусі, яким там 65-70 років, в них яскраво руде волосся, вони стоять, курять вечорами в ресторанах з подругами. Ці малесенькі паризькі квартири, ми жили в квартирі вільного режисера. Він такий був дуже творчий, при цьому набивав прямо в тій квартирі татуювання. Якось Париж, він дуже багатогранний. Це не тільки Лувр, Ейфелева вежа і Тюїльрі.
Зовсім ні. Ми там сходили в парк розваг, покаталися на цих качелях, як діти. І воно якось класно. Це була дуже бюджетна поїздка. То ми були дуже обмежені в плані грошей, але ми настільки класно провели цей тиждень. Ну, ти кажеш, були жили у режисера, а татуюванням собі не побалило себе? Ні. Ні, чомусь не виникає в мене бажання. Немає. Ну, це я тобі скажу так. Я ще спробую один раз, просто запам'ятаю одну річ, і це я і вам, шановні глядачі, хочу сказати, якщо татуювання одне собі зробите, повірте, це як наркотик. Буде тягнути ще і ще. І поки не закінчиться холст, не знаю, чи. Соня, а як ти гадаєш, це якийсь стан душі має бути, щоб захотіти повернутися в ту чи іншу країну, щоб яка сподобалась? Від чого це залежить? Як ти гадаєш? Я думаю, це залежить від того, як ми самі дивимося на цю країну, як ми самі, що ми там встигаємо побачити, відмітити. То багато країн європейських я відвідала саме в рамках навчальних програм. Тобто це були гранти. Подорожі в цьому всьому було мало, там було більше improve my English і спілкування на якісь важливі соціальні теми. Париж – це була така спонтанна поїздка, я була в дуже морально важкому стані на той період, в мене було багато проблем. Просто ввечері на кухні, а жила я в квартирі абсолютно одна, тому якщо кудись йшли друзі, то йшли саме до мене. В мене ніколи не було проблем з сусідами. Ми сиділи в мене на кухні, пили чай і вирішили, що ми хочемо кудись полетіти. Зайшли на Ryanair. Чисто з цікавості ми вирішили глянути Париж, чисто з цікавості ми побачили ці квитки з Варшави в Париж. Вони обійшлися нам порядка 600 гривень один. І ми просто купили квитки в один кінець. Ми не знали дату, коли ми будемо летіти назад. Ми потім в результаті не знайшли літак назад. Назад ми добирались 40 годин автобусами. Це ж круто. Так. І ми дуже спонтанно туди полетіли, і він дуже багато в мені змінив. От в Парижі я була, і я відчувала, що життя прекрасне. Все, я в Парижі. Там мені не так багато років, а я гуляю з друзями по Парижу, п'ю це дешеве їхнє вино, яке так добре смакує, і дивлюся на те, як щовечора світиться Ейфелева вежа, іду в квартиру, яка там на площі Бастіль. І це класно, це те, заради чого, напевно, треба працювати, треба викладатися, от заради саме цих моментів. Вони дуже сильно змінюють. Я повернулася тоді настільки заряджена і в той же момент настільки якась умиротворена. У мене все було так добре, так ідеально. І незадовго після того, як я повернулася з Парижу, я познайомилася з своїм хлопцем. І він сказав, що ти була тоді така заряджена, така якась інша, така якась усміхнена, і все було добре, і все було класно. І я, напевно, дійсно заслужено віддаю це все саме Парижу, саме у цій поїздці. Ну, ти знаєш, знаючи тебе, то які в тебе життєві перипетії не траплялися, які проблеми не були, ти ніколи цього не показуєш. Це я знаю точно. Ти завжди усміхнена, ти завжди усміхнешся, якщо в тебе поганий настрій, ти цього не даси знати. Усяк випадок про це ніхто не відчує, що у Соні чи настрій, чи проблеми. І це, мені здається, ну це якийсь дар, тому що, наприклад, якщо в мене поганий настрій, мені чомусь здається, це не стільки відчувають всі, хто мене оточує, скільки це видно на моєму обличчі. Чомусь мені так завжди кажуть, що в тебе на фізіономії все написано. От, хоча я, мені здавалося, що я білий пухнастий, рудий пухнастий. Ти просто брутал, як зараз модно говорити, ламберсексуал. А, да, оцього слова ніяк не можу. Амбідекстер запам'ятав, от ламберсексуал ніяк не можу запам'ятати. От, да. Ох, то вже мені ці сучасні терміни.
Скільки зазвичай в тебе часу йде на плетіння? Від початку і до кінця, там, якщо в мене лежить гола основа, яку треба ще вплітати і потім зробити пір'я, то ну, от на такого розміру, як у нас тут лежать, це 7 годин. Це ти без перестанку? Ну, я дуже рідко дійсно зовсім без перестанку це роблю. Тобто це там зазвичай один вечір там обмотала основи, інший вечір заплела, там третій вечір зробила пір'ячко. І коли беру замовлення, я в основному беру його, обіцяючи людям виготовити за 3-5 днів. У мене бували випадки, коли я там 6-й вечора, ще сидячи на роботі, беру замовлення комусь на завтра, бо люди дуже просять. Я не вмію їм відмовляти, але регулярно прошу так не робити. Нам не зазвичай. Добрий день, вас можна замовити? Можна. Вам на коли? Нам на завтра. Або ще це шикарна фраза, яку я колись почув, працюючи на ринку, нам на вчора. Це от шедеврально. Я спочатку не пам'ятаю, як я почув цю фразу. Нам на вчора у мене така пауза, і там нам дуже-дуже терміново. Я не вмію відмовляти в таких випадках. Я завжди намагаюся взяти, зробити, в основному це вбиток собі, тому що на другий день ти вже така ніяка, бо ти там не спала, поспала там 2 години. Ти всю ніч плела, а ти ж якщо вже спішиш і вже якщо сіла, воно вже затягнуло, і ти така, ай, ти ще трошечки і зроблю зранку, ще трошечки. Це, ще трошечки. Це як з книжкою, да, так? Так. У мене з книжками така збіда. То як у когось серіали, от воно так і є. А це в мене, ти знаєш, у мене мої домашні, сімейні мої воюють зі мною. Чого тобі не спиться? Та кажу, та що я тут зараз ще тут 2-3 сторінки прочитаю. 2-3 сторінки, 2-3 сторінки. Я одного разу в мене так закінчилося, 2-3 сторінки, що я вже виходив на балкон на перекур, а вже в мене колеги йшли на роботу. От якась така схожа історія, насправді так. Коли в тебе вже там це найбільше коло сплетене, а починаю я чомусь завжди з нього, вже здається, ай, та все інше, це ж такі дрібниці. І тут трошечки, і він вже якось готовий. Коли поспішаєш, в мене завжди він зробиться, і я не хочу спати. От, а вже коли доробила, і знаєш, що треба ще поспати, там залишається 2-3 години, ти вже вранці встаєш ніяка, думаєш, для чого я знову взяла це нічне замовлення. Соня, що більше втомлюється, коли робиш очі чи руки? Та я б не сказала, що у мене щось втомлюється. Можна пальці понатирати. Ну, тобто бувають такі нитки, які натирають пальці, і потім є такі невеличкі межелі. Ну, і іноді ламаються голки, коли там ти починаєш кріпити пір'я, і це може бути боляче. Але так, ну, очі не сказала б. У мене ідеальний зір, з зором проблем немає. Морку. Звичайно. З олійкою. Звичайно. Яка олійка? Олійка вже ніхто, це вже не модно. Це не модно. Так кажуть, морква... Морква не... модно, але без олійки. Але або... морква не буде діяти добре на очі, якщо вона без якоїсь жиру. Там обов'язково має бути жир. Це має бути, може, значить, кокосова олійка холодного віджиму. А, то це вже кокосово вже, так? Да? Я тільки на оливкову перейшов, а люди вже пішли. А олія авокадо. Ти відстаєш. Авокадо. Коли ми вже почнемо свою вітчизняну з бурякову олію, картопляну. Скільки там в тому авокадо? Горіхова є олія, але ж вона вартує. Це задорого. Як збити літак. Гарбузяна смачна. Треба скуштувати. До речі, я думаю, з морквою було б класно. Відкриємо тут з тобою кулінарний блок ще. Я за. Все, забирайте, ви мене заберете на роботу. Заберемо. Все. Сказано, всі почули. Так. До речі, на рахунок цієї олії з насіння гарбуза, вона на смак і на запах вона чимось схожа на смажене насіння. Дуже цікаво. Логічно. Але і саме смажене, хоча, ну так. А ти їси сире насіння?
Ні, в мене все нормально, я не їм. Не знаю, жартують на рахунок сирого насіння. Так що... Ні, ну да, логічно, логічно. Я ж відверто кажучи, я ніколи не задумався, тому що зазвичай, якщо вдома, це жінки, це от ваш пріоритет, десь там принюхуватись, придивлятися, все. Ми, чуваки, у нас все набагато простіше. Прийшов додому, накрамсав помідорів, олією залив оцтом, все. Поїв. Як ви класно вмієте відсутність фантазії назвати тим, що ми просто чоловіки? Та ти просто не бачила, які я борщі роблю. От там уже про фантазію. Ти мені щойно запропонував роботу, тепер ти ще й хочеш перед своєю аудиторією запросити мене на борщ. А чому би ні? Чому би ні? Борщі я вмію готувати і люблю. О, тут коментують нас наш колега Андрій Собуцький. Пише, що я, тобто роса, точно не засне після цього ефіру. Андрію хотілося б дізнатись, чому саме конкретно. Конкретизуйте. Якось... Так, да, от і Соня зніяковіла майже. Ось, ну, Андрію, може зателефонуйте до нас? Давайте поспілкуємось наживо. Угу. Так, тут знову якийсь комент. Ух, дивно якийсь. У всякому разі... Гарні сни я тобі можу гарантувати. Дякую. Дякую. З моїми ловцями. Як ти уточнила одразу. Так. Ну тут нам з Німеччини пишуть. От пропонують уже до нас сюди приїхати, просто з Німеччини і прогостити тебе пивом. А я не п'ю пиво взагалі. Ось так. Взагалі. Воно мені не смакує. Але Німеччина країна красива. Не був. Я далі, ніж Польща, ніде не була, відверто кажучи. Треба це надолужувати. Так, звичайно. Це щось... У нас є дуже багато красивих країн навколо нас, які дуже легко потрапити. Лоукости зі Львова літають по 9 євро в країни Європи, тому не проблема. А куди б ти ще хотіла потрапити зараз? Зараз у мене план мінімум, який би я хотіла реалізувати, це Прага-Амстердам. І, напевно, Відень з таких найближчих міст, в які б я хотіла потрапити. А влітку я дуже хочу поїздити по Італії. Угу. Тобто тепло, море, єгипетських, турецьких all-inclusive не хочу. А от побачити Італію дуже хотіла б. Але, знову ж таки, це от бажання, а реалізовувати будемо по можливостях. До речі, Прага, кажуть, що найкраще на різдвяне свято. Так, значить, Прагу ми переносимо на перше місце. Хоча, хто знає, може ще до різдвяних свят стигнеться все. Так, тут же ж може бути будь-що і будь-як трапитись. Так, знову, шановні телеглядачі, я розумію, що ефір, точніше, гостя студії надзвичайно цікава. Тому я просив би вас, це все добре, що ви коментуєте в соцмережах, але було б добре, якби ви ще і телефонували в студію. Ось. Атмосфера лайтова. Угу. До речі, в мене тут одна цікава інформація.
Я попрошу зараз буквально на кілька секунд вимкнути музику нашого оператора. Пише в інформагентство «Волинські новини». Україна, Росія досягли попередньої домовленості про обмін утримуваними особами за формулою 33/33, повідомляє РБК з посиланням на інформовані джерела. За інформацією співрозмовника, знайомо з ходом переговорів, українська та російські сторони готуються до обміну 33/33 людини без врахування головного редактора РІА «Новини Україна» Кирила Вишинського. Одне з джерел зазначило, що звільнення Вишинського може пройти за особливою схемою. За словами іншого джерела, для Москви важливий сам факт звільнення Вишинського, а не його обмін. Чи буде звільнений український режисер Олег Сенцов, невідомо. Джерела РБК наголосили, що уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова вже прибула в Росії. Ну що ж, ми будемо далі спостерігати, що нового з'явиться щодо обміну, точніше звільнення полонених українців, які утримуються незаконно на території Російської Федерації. Обов'язково вас повідомимо. Що ж, я хочу нагадати, Софія Гудич у нас в студії, от вона зараз займається тим, що потроху доходить скоро до центру ловця снів. Так. Так. Так, ну тут коментарі ідуть і йдуть. І знову ж таки, шановні телеглядачі, я зачитувати зараз коментарі не буду. Прошу, телефонуйте до нас. Viber, Skype, прошу. Якщо пишете в месенджер, значить є інтернет, відповідно, є доступ. Немає доступу до інтернету, працює дві прямі телефонні лінії в студію. Номери телефонів постійно з'являються на ваших екранах, тому телефонуйте. Телефонуйте, тому що, ну, ми не чат. Ми не чат, ми не месенджер, ми телебачення в першу чергу. Ну, тим більше я переконаний, що можливо у вас і до Соні будуть запитання. Так, ну от пишуть, що набрав би, але проблеми з вайбером. Пише користувач на ім'я Максим. Так, Максиме, ну що ж, сумно, що у вас вайбер погано працює. Можливо, у вас є якийсь інший зв'язок можливий, тож зв'яжіться з нами обов'язково. А тим часом я вже закріпила ниточки. Ось. А їх залишилося пообрізати, але колюще-ріжуще я в студію не брала. Угу. Ось, у нас вийшла ось такого, от я покажу, павутинка. Це перша найбільша частина, з якої вже видно, як буде далі викладатися менші кільця, де буде кріпитися пір'я. Тобто по ній вже чітко видно, як ми працюємо далі. Я бачу, мене взяли крупним планом, тому я покажу ось теж сьогодні завершений кольоровий ловець. Ось так от він у нас виглядає уже в готовому вигляді. Ось. І ще зараз покажу свій улюблений чорного кольору з таким золотком. А. Це ми маємо теж такий. От такий от він дуже стильний. Насправді чомусь от чорні такі великі речі люди не дуже люблять брати в квартири. Чому? От мені завжди було дивно. Я не можу цього тобі сказати. В основному пастельні, свіжі, якісь бежеві, коричневі. А от саме чорний, він чомусь викликає досі у людей якийсь такий, не знаю, от, кажуть, траурний колір. Ну, я чув, що психологи казали, що чорний колір полюбляють люди невпевнені в собі. Хоча не можу сказати, що я не впевнений в собі, але чорний колір я дуже і дуже люблю. Так що, ну, не знаю. Тому що, ну, наприклад, світлі кольори для мене, ну, протипоказані, тому що, ну, напевно, як і більшість чоловіків, тому що
а тим більше бороданям. От, як, особливо коли обід. По бороді текло в рот не попадало? Так, да, як говорить один із артистів варіати шоу Володимир Жогло. Бородаті чоловіки обідають двічі. Перший раз тарілки, другий раз бороди. Ну, десь приблизно така тенденція є, хоча це, звичайно, це все жарти. Що, шановні телеглядачі, ну ось приблизно так виглядає цей процес. Мені ж відверто кажучи, настільки воно тоненьке, що я ти от... Ти можеш не боятися. Да, я от з твого дозволу. Ось. А це ж воно ще буде, воно, в принципі, буде вловлювати навіть, коли в квартирі висить, напевно, десь двері закрились, відкрились, воно ж починає крутитись. Так? Воно якісь рухи. Ну, якщо ми його повісимо там не притул до стіни, то звичайно. Угу. Ну, тобто це вже ще додавить такого екстер'єру, шарму якогось, я не знаю. Ну що ж, ну нарешті я побачив, як це все відбувається, вся ця магія творіння. Для мене взагалі все, що роблять люди руками, і коли це ще й гарно виходить, то це справжнісінька, сама справжнісінька магія. І такі, я ще раз скажу, що вона існує. Що ж, Соня, дякую тобі. Рада була побачити, зустрітися. І я сподіваюся, ми з тобою ще побачимося в студії неодноразово. Ти не проти? Ну, звичайно, ми будемо тут. У нас з тобою кілька ідей. Втілювати ідею, так. Шановні телеглядачі, що ж, Софія Удич була гостею студії громадського інтерактивного телебачення, майстриня ловців снів. Сама справжнісінька чарівниця. Що ж, ми зараз йдемо на невеличку перерву. По тому... Ми підготували для вас підсумковий інформаційний випуск. Ну що ж, і тоді раз робимо перерву, маємо ще одного цікавого товариша студії нашої, Богдан Волинський, який також полюбляє не сидіти склавши руки, а щось постійно робить, творить, вигадує. Дивимося, що саме.